Він поставив собі за мету показати дівчині, що вона втратила, залишивши його. І поїхав з рідного міста. Що з цього вийшло, дивіться далі. Поява молодого співака Віталія Козловського на публіці завжди викликає ажіотаж. Шанувальниці ледь не на все, аби розжитися жаданим автографом кумира. Та попри закоханість мільйонів українських дівчат, особисте життя у їхнього секс-символа не складається. Невдачі переслідують Віталія, наче якесь прокляття. Першу любовну трагедію хлопець пережив іще 15-річним, коли мешкав у рідному Львові. На молодіжній вечірці він зустрічає незнайомку. Та дуже відрізняється від дівчат, з якими хлопець звик спілкуватися. Марина, якій майже 19, вражає підлітка своїми ерудицією та розкутістю. Роман неповнолітнього хлопця і вже дорослої дівчини має ефект вибухівки. Коли я казав друзям, що я зустрічаюся з дівчиною на 3,5 роки старше за мене, деякі реагували там зі сміхом. Ті, хто знали її, власне, починали дуже голосно сміятися і казали, цього не може бути. Ви зовсім, ви не пара. Марина стає першою жінкою юного Віталія. Його вабить до неї як магнітом. Вона немов знає кожне потаємне бажання хлопця. Віталій навіть не помітив, як потрапив у цілковиту залежність. Дівчина контролює кожен крок коханого. Вона мене ревнувала завжди до всіх, і ну просто до кожного стовпа. Вона мене ревнувала навіть, ну, не знаю, чи вартує це говорити, навіть до Руслани, яка для мене була просто співачкою, яку я там на той період дуже любив. На репетиції гурту «Руслани Лежичко», де Віталій тоді танцював, він щораз ішов зі скандалом. Мусив виправдовуватися перед подругою, що не зраджує її з тамтешніми дівчатами. Конфлікти доходили мені до того, що вона мене била по животі, дряпала мене, коли я хотів йти до наших спільних друзів в гості. Ось, звичайно, там в гостях були дівчата. Вона не хотіла туди йти. І в нас були сварки стосовно цього. Але коли конфлікти вже, як то кажуть, були кожного дня і за кожну дрібницю, це, мабуть, вже було нестерпно. Напевно, допомагало наше зближення, скажімо так. Минає рік виснажливих стосунків із дорослою подругою, і Віталій розуміє, що його звичний світ ущент зруйнований. Я не міг її взагалі слухати, я не міг її переносити біля себе. Я ніколи не думав, що ту людину, яку ти кохаєш, можна так швидко зненавидіти, до болю зненавидіти. І бачивши її лице, ти просто собі уявляєш, як ти береш це лице і, ну, і просто об щось розбиваєш. Це страшні емоції. Та розірвати зв'язок хлопцеві бракувало духу. Їхні з Мариною стосунки стали якимось зачарованим колом. Обидва були на межі зриву. Просто прямо говорила, поки ти мені не плюнеш в морду і не скажеш мені, іди. Я не робив цього, але вона мене провокувала на такі речі. І я пам'ятаю, я колись це зробив. Вона мене настільки рознервувала, через дрібниці рознервувала. Я її просто штовхнув від себе. Вона спотнулась, чи впала, чи що там в неї було, я не знаю. Я просто втік від неї. Віталій намагається забути Марину та повернутися до звичного життя. Порожничу заповнює гастролями. Під враженням від любовної драми починає потроху писати вірші і навіть відвідує вокальну студію. Там він зустрічає Ольгу. Саме вона згодом вплинула на його рішення стати професійним співаком. Віталій відчуває, що його невпинно тягне до дівчини, але він навмисно стримує своє почуття, боїться помилитися вдруге. Коли вона дивилася в мою сторону, я спеціально робив вигляд, що я на неї не дивлюся, що вона мене не цікавить. За іронією долі, стосунки між Віталієм і його обраницею розвиваються за законом бумеранга. Ольга на кілька років молодша, і тепер він шаленіє від пристрасті, а вона не звертає на нього уваги. Її тішить, що хлопець принижується заради неї. Донька заможних батьків Ольга бавилася з хлопцем, наче кішка з мишкою. Віталій почав комплексувати, що, можливо, його бідність стала на заваді їхнім стосункам. Та що він міг запропонувати юній особі, яка звикла до розкоші? Кому потрібен танцюрист, який назавжди лишиться у тіні відомої співачки Руслан? Які у нього перспективи? Десь я підсвідомо собі розумів, зараз я по статусу, ну, нижче за неї. Але коли в моєму житті буде, от, коли в мене,
коли про мене будуть говорити, коли про мене будуть знати, 100% вона зі мною захоче зустрітися. Віталій зважується на сміливий крок. Він залишає гурт «Руслани» та їде до Києва, аби стати професійним співаком. Усміхається Козловському. Він перемагає у телепрограмі «Шанс». Розкручувати його беруться відомі продюсери. Кліпи артиста не сходять з телеекранів. Два диски пісень стають платиновими. Минає рік, і Віталій – кумир українських дівчат. Мільйони екзальтованих прихильниць мріють про знайомство з молодою зіркою. Та ніхто і не здогадується, що Віталія цікавить лише Ольга. Це ж заради неї він подався підкорювати Київ. А Віталій хоч не волновався, какова буде реакція його дівчатки в Львові. Я знаю, що у них були дуже серйозні відносини, тому що це вроде. Труд дає дуже багато. В случае Віталіка у нього була і внешність, і талант, і голос, і трудолюбие. Поэтому он добился многого. У зеніті слави співак повертається до рідного Львова і одразу телефонує Ользі. Вона погоджується зустрітися. І тепер сама нав'язливо пропонує себе уже відомому артисту. Віталій усвідомлює. На жаль, дівчина бачить у ньому лише джерело грошей. Її поведінка викликає відразу, бо, незважаючи на популярність, Козловський залишився таким, як раніше. Аби помститися, він навмисно говорить Ользі, що має іншу. Віталій залишає Львів. І за півроку у нього справді з'являється дівчина. З третьою нас також пов'язала музика. Музика нас зв'язала. Віталій знову наступає на ті ж граблі, закохуючись у співачку Наталю. Десь чомусь, мабуть, вона мені інколи заздрила. Можливо, я так думаю. Тому що в неї була своя кар'єра і в мене своя. Але завжди її підтримував. Були якісь зйомки, якогось концерту. Я завжди дзвонив до організаторів, якщо це було необхідно. І інколи навіть домовлявся за концерти, за її виступ саме я. Таке надмірне піклування Віталія про Наталю якось не на жарт розлютило одну із продюсерок. Між Козловським і цією впливовою жінкою виник конфлікт. Чи протеже співатиме останнім у концерті? Такого нахабства впливова леді не вибачила і помстилася суто по-жіночому. Вона запросила Наталю разом із собою на відпочинок, пообіцявши тій розкрутку. Цікаво, що з ними мали їхати ще два чоловіки. Ну, я ніби їй намагався якось дати зрозуміти, що ти неспроста туди їдеш. Якщо чоловік бере з собою друга, а твоя ніби подруга бере тебе, значить, це вже якось не так. Хоча всі вони знають, що в тебе є я, в мене є ти. Якось і по відношенню до мене, мабуть, це негарно, і негарно і до тебе самої, мабуть, вони не поважають твоїх почуттів. Однак утримати засліплено зірковими перспективами Наталю Віталій не зміг. То вона мене зрадила так. Та навіть не це було образливо, а образливо те, що вона навіть сама себе, вона себе не шанує, людина себе не поважає. Вона просто плюнула на все, на якісь там життєві позиції, просто поїхала. Віталій розумів, що його недосвідчену в іграх шоу-бізнесу подругу просто підставили, аби принизити їх обох. Він чекав виправдання з боку Наталі. Вони зустрілися у ресторані. Я замовив воно їй собі, а в результаті випив і своє, і її вино. Тут пробився мій характер, пробилися, скажімо, сльози. Я просто сижу, пам'ятаю, в тому ресторані і плачу. А вона просто сидить і дивиться телевізор. І люди навколо, які сиділи в цьому ресторані, пам'ятаю, оберталися, дивилися і між собою там щось шепотіли, щось казали. Але мені було далеко і глибоко, тобто, що вони там говорять. В мене вирішилася їм моя доля. Наталя поводилася так, наче нічого не сталося. Ні, я не почув там якихось виправдань або там таких теплих слів, як там «вибач мені», там «я тебе все одно люблю», там «кохай, я без тебе не можу». Такого не було. Це було отак от. Так, що ми більше не будемо в місті? Ти хочеш сказати, що ми повинні розійтись? І я просто сів, мені вже і плакати не хотілося. Сповнений болю співак вийшов із ресторану. Тієї ночі він у відчаї блукав порожніми вулицями Києва. І відтоді вирішив ні за що більше не пускати до свого серця дівчат із шоу-бізнесу.
Якщо так задуматись, то я би не хотів, щоб моя жінка була кар'єристкою, щоб вона була артисткою. Я люблю, на даний момент, я люблю таких нормальних дівчат з нормального світу, з нормальним життям і з нормальними, напевно, мозгами. Тому що творчі люди, вони трошки ненормальні. Отже, у звичайних дівчат є шанс стати справжньою подругою самотнього кумира. Його серце відкрите для щирого кохання.